У резиденції Санта-Клауса кипить робота. У фінському селищі Рованіемі, де офіційно мешкає новорічний чарівник, ельфи штампують тисячі листів і приймають гостей з усього світу. Цьогоріч відвідати Санту перед святом приїхали 160 тисяч гостей. Для них, для тих, кому мандрівка в Лапландію не по грошах, він записав відео привітання. Дорогі друзі, бажаю усім зустріти свята в колі найрідніших людей, розділити з ними різдвяне тепло та любов. Усім веселого Різдва та щасливого Нового року.